На ювілейний турнір приїхало 19 команд з усієї області. Змагались школярі віком 12-14 років. Кожен учасник сподівався, що саме його команда переможе. Ми хочемо дійти до всеукраїнських змагань та теж там отримати перемогу. Ми розраховуємо посісти перше місце, тому що ми дуже довго тренувалися, посилено тренувалися. Збиралися і у шкільні години, і у позашкільний час. Змагання тривали 2 дні. Довести, що ти справді найкращий, потрібно було у 4 конкурсах. Перший з них – презентація команди. Протягом 3 хвилин учасники показали злагодженість під час виконання різних фізичних вправ. А журі оцінювало зовнішній вигляд команди, організованість виступу та його композицію. Далі була вікторина на знання історії олімпійського спорту. Наступного дня змагались у грі п'ятнашки та комбінованій естафеті. За результатами всіх конкурсів третьою стала команда загальноосвітньої школи номер 60. Міста Миколаєва, 2-е місце посіли юні спортсмени з Нової Одеси. Так, звісно, це добре місце і на наступний рік плануємо 1-е зайняти. Не вистачило, напевно, командного духу. А представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському етапі змагань вихованці Баштанської загальноосвітньої школи номер 1. Робитимуть це вже втретє. Члени команди неабияк раді перемозі. 8-класниця Дар'я виступала за баштанську командою минулого року. Каже, тоді фінальний етап у Києві їй дуже сподобався. Тож вже мріє, як знову поїде до столиці. Мені дуже сподобався фінал змагань, тому що багато було підготовки і багато команд. Ми дуже багато готувалися, щоб перемогти в презентації. Я думаю, що тут заслуга, звичайно, того хореографа, що він зготував, це треба багато злагодженості. Тепер у переможців попереду посилена підготовка до фінального виступу на всеукраїнському етапі. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.